У сесійній залі 35 депутатів. На порядку денному майже півсотні питань. В Ужгороді відбулося чергове засідання міської ради. Розпочали його з нагородження військових, а також спортсменів, які здобули призові місця на всеукраїнському чемпіонаті з боксу. Грамотою міської ради нагороджується Молдар Степан Степанович. Обговорили і питання підтримки військових. Сьогодні депутати підтримали і проголосували важливу програму, програму підтримки військовослужбовців, які були поранені на російсько-українській війні. Програма розрахована на 2 роки. Вартість програми – це 50 мільйонів, в середньому 25 мільйонів на рік. Програма передбачає фінансування, додаткове фінансування на медикаменти, медикозне забезпечення, а також продукт харчування. Це доповнення, скажімо, фінансовий додаток до тих коштів НСЗУ. Рішення про передачу приміщення по вулиці Гагаріна для військових не прийнято. Депутати просять залишити його на довивчення, аби мати змогу задовільнити потреби наших захисників. Я пропоную відкласти на довивчення, на наступну сесію цей проект рішення, аби вивчити можливість в іншому приміщенні виділити військовим, де тут в поганому стані, в кращому стані. Тому я пропоную відкласти це приміщення трошки на довивчення, цей проект рішення, для того, аби вивчити питання і спілкуватися з військовими. До нас звернулася ця громадська організація «Карпатська Січка», там очолює Тарас Дияк, щодо можливості передачі цієї будівлі для їхньої громадської організації. Тому цей проект сьогодні ми розглядали, і під час дискусії там було 20 голосів за, критично 21 відправити на довивчення, значить, ну, будуть вивчати, але я вже військовий, сьогодні це у нас в пріоритеті, якщо вони мають бажання займатися вихованням патріотичним нашої молоді, і у них було побажання винайти приміщення в нашому місті. Також обговорили ряд питань, що стосувалися відновлення історичного центру Ужгорода. Зараз є можливість проводити поточні ремонти в місті, це також і в історичній частині. Це заміна бруківку, заміна там, ну, огорожі, там, покриття, тротуари. Тому ми на ці речі також внесли зміни до програми, зміни до бюджету Ужгородської міської територіальної громади. Депутати розглянули питання, що стосувалися програми забезпечення цивільного захисту у закладах освіти міста на 2023-2025 роки, а також пункти, що стосувалися розвитку економіки, інфраструктури та благоустрою міста. Більшість питань порядку денного депутати підтримали.